Водолази працюють поблизу першого міського пляжу Полтави. Вони збирають сміття поблизу берегової лінії. В основному деревом притоплені гілки і ще щось таке. Палиця десь була на глибині метра 4, та глибина до 2 метрів. Ну, якщо вона на дні лежить, вона ж свіжо виламана, хтось нарятиме, зачепиться. Від початку квітня водолази рятувально-водолазної служби почали очищати акваторію Ворскли поблизу міських пляжів. Так їх готують до початку купального сезону, розповів начальник рятувально-водолазної служби Євген Савчук. Ми будемо перші на пляжі Київського району, там де в місцях масового відпочинку, пляжі Пниво і пляж Подільського району, і також на пляжах, які закріплені безпосередньо за нашу комунальну організацію, це біля Сако вулиці і на Зеленому острові. Там, де найбільше скупчення наших мешканців і гостей нашого міста. За 2 місяці до початку купального сезону, а він буде 4 червня, почали підготовку наших місць для купання. Водолази проводять дослідження, потім вони вивчають дно, витягують звідти все сміття. Там, де є пляж офіційно визначений, без дослідження спеціального підрозділу, який вивчає дно, допуск до відкриття пляжу не дозволяється. Працюють водолази групами з 3 людей, розповідає Роман Дріманович. Йде роботаючий водолаз. Йде працюючий водолаз. Водолаз, що страхує, і старший зміни. Водолаз, який страхує, водить водолаза. Збирають гілки. Дістаємо на берег, а потім вивозимо. Команди за сигнальним кінцем. Прямо, ліворуч, стоп. І запасний сигнал, коли дістаємо гілки. Коли достаємо вже гілки. Найбільше сміття те, що після людей залишається. Ну, якщо часто густо бувають бутилки, хорошо, якщо вони цілі, не розбиті. Як розповів Євген Савчук, водолази очищатимуть акваторію пляжів до Великодніх свят. Завершити роботи планують 2 травня. Купальний сезон триватиме з 4 червня до 15 вересня. Світлана Мостепан та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.